Усе сталося у цьому будинку, де подружжя прожило майже 2 роки. Спокійним їхнє життя назвати важко, розповідають сусіди. Чоловік і жінка часто випивали, через це й скандалили. Остання сварка була також через горілку. Це в них було часто, знаєте, хто п'яні нап'ються, та й скандалять. Вони спільно розпивали алкогольні напої, і щоб більше не співмешки не вживав, вона сховала алкогольні напої, через що його розлютило, почав сімейний конфлікт. Під час сварки жінка взяла кухонний ніж і вдарила ним чоловіка у груди. Удар виявився смертельним. Людині було 25. Як я прийшла, на протязі 15 хвилин чоловік помер. Тиск був вже майже відсутній, пульс, ниткоподібний пульс падав і пульсація на сонній артерії відсутня. Із дому жінка не втекла, вона дочекалася правоохоронців і у всьому зізналася. Затриманій 41. Своїх співмешканців на той світ вона відправляє вже вдруге. Першого офіційного чоловіка жінка теж позбавила життя. Вона спричинила тілесні ушкодження, внаслідок яких він помер. За попереднє вбивство жінка відсиділа понад 5 років у в'язниці, але це аж ніяк не злякало її нового обранця. Він казав, що без неї не може жити і що він хоче з нею своє життя прожити. Спільних дітей у подружжя не було. Лише від попереднього шлюбу неповнолітня дочка. Дівчинку забрали до себе родичі жінки. Наразі підозрювана перебуває в СІЗО. Свою неповнолітню дочку вона побачить не скоро, адже за те, що відправила на той світ уже другого чоловіка, їй загрожує до 15 років позбавлення волі.